увага до цін традиційного борщового набору прикута як бізнесменів, так і пересічних українців. Що з продуктового кошика подорожчає восени, а що навпаки упаде в ціні, давайте з'ясуємо просто зараз. Ще 2 роки тому картопля впевнено трималася в статусі найдешевшої позиції серед овочевих складових українського борщу. Цієї осені це безумовний лідер зростання в ціні. Причина, кажуть продавці, не врожай. Дорого людям дуже. Дуже дорого, так, кілограмчик, 2 кілограмчика. В людей не урожай. Це, наприклад, все привозна картопля Білорусі. У нас цього року не врожай картоплі. А от морква і буряк вже тривалий час тримаються в одній ціні. Дехто з експертів навіть радить не поспішати закуповувати їх про запас, адже вони ще можуть подешевшати. Лідер ще по овощах у нас морква, буряк. Нестабільні ціни, які були, такі є. Огірки, помідори, перець, за прогнозами продавців, зростуть ціні вже найближчим часом. Причина, кажуть, настання холодів. Похолодає і буде здорожчання. Приблизно 2-3 гривні, не більше. Покупці на ринку заповнювати засіки і робити запаси на зиму не поспішають. Багато хто вже давно покинув цю звичку. Так багато її потребую, і немає смислу, тому що вона портиться, все одно пісні викидується, перебирається, немає смислу. Бо що дешевше, то і купую. Помідори. Огірки тепер подорожали. От. Капуста може бути нормально, наприклад, на борщ, на такої, то бурак. Такої. Що вигодніше брати, то й беруть. Ціни на продукти мукачівців відверто не радують. Кажуть, ніякого здешевшення не спостерігається. Та ви самі бачите, що робиться. Чим долар паде, а продукти одинакові. Ще й дорожчі. Картошка дорога, помідори, огірки. Так, все дороге, враді, бо дешево нічого немає. І за те, що дорожче, так, я заложила навіть на зиму тільки самі необхідні такі продукти. Крупи, борошно теж у ціні не відстають. У порівняно з минулим роком багато зернових культур подорожчали. Обсяги посівів, кажуть експерти, окремих культур скоротилися. Давно не було на базарі, але бачу, здорожчали. Все прирівнюють до долара, але бачу, долар паде, а наші ціни як були, так і підвищилися. Вище, не видно, що які ціни. Там ви не видно, як ви дивіться, 35, 25, 19, 35 кілограм, там є кілограм. То дорого взагалі. Долар паде, долар впав, як полдолар сильно. А ціни пішли вверх, картошка стоїть 11 на гідові, оп. Я тут купив 3 головки капусточки. 450 грам масла, і я вже віддав почти 170 гривень. Наразі ж експерти прогнозують навіть дефіцит картоплі. Кажуть, вони в цьому році вона або дрібна, або слабка.